Я подивився навколо і зробив відкриття, що є просто школа, а є школа життя. Урок перший, кросівки не брешуть, не створю сам собі туги, це урок другий. Не кажи, не вмію, кажи, навчуся, слухай тих, хто знає, і не тільки бабусю. Як же робиш щось, роби це клас, пам'ятай, що хтось завжди дзвонить невчасно. Тримайся за друзів, забувай образи, мий кастрюлю з-під гречки завжди, одразу. Не бійся боротись за свої ідеї, не забувай матусі дарувати орхідеї. Косинус може й не знадобиться, але буде соромно, якщо так і да. І бережи коліна, бо без них біда. Чи історію, спроби писати вірші, ті, що йдуть від самої душі. Захворів, сиди вдома, поводься свідомо. Sometimes наука не йде без ноутбука. Завалі горизонти, викидай чернетки. Щоразу як треба, купуй на розетка. Давай ще!